У США випробували новий винищувач літак F-15 і X здійснив перший політ, що тривав півтори години. За цей час пілоти перевірили передові системи і програмне забезпечення. У цій моделі встановлена найдосконаліша на сьогодні система радіоелектронної боротьби, а також підвищення ефективності місії і виживання пілотів. Окрім того, керувати розробкою можна дистанційно.